Доброго дня, 13:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У Хмельницькому з'явилася перша підозра на COVID-19. Про це Суспільному розповів начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, до медиків звернулася жінка, яка 2 тижні тому повернулася із Єгипту. Її стан середньої важкості, спостерігається покращення. Зразки біоматеріалу спрямовані на дослідження в лабораторний центр. Також проводиться аналіз на грип. Весь час після повернення з-за кордону жінка провела в повній самоізоляції і ні з ким не контактувала. Загалом, станом на 12-ту годину на Хмельниччині є 3 підозри на COVID-19. Офіційно виявлених хворих на COVID-19 у Хмельницькому станом на 9-ту ранку немає. Борис Ткач додає, в інфекційній лікарні перебуває 76 пацієнтів. З них 3 з підозрою на COVID-19. Це жителі Нетішина, Кам'янця-Подільського та Хмельницького. 13 хворих з діагнозом пневмонія, 31 з діагнозом грип, решта – інші інфекційні захворювання. 15 пацієнтів інфекційної лікарні одужали і вчора були виписані додому. Центр громадського здоров'я України станом на 10-ту ранку фіксує в Україні 84 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з яких 3 летальні. Один пацієнт одужав та уже виписаний з лікарні. За минулу добу зафіксовано 11 нових випадків. Наразі коронавірусну хворобу виявлено у таких регіонах: Дніпропетровська область – 2 випадки, Донецька – 1, Житомирська – 2, з них 1 летальний, Івано-Франківська – 5, з яких 1 летальний. Місто Київ – 29, Київська область – 15, з них 10 протягом останньої доби. Львівська область – 2, Тернопільська – 2, з яких 1 протягом останньої доби. Чернівецька – 25, з яких 1 летальний. Черкаська – 1 випадок. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Всього з початку 2020 року до центру надійшло 756 повідомлень про підозру на COVID-19. Цілодобові блокпости працюють на кордоні Хмельниччини з Чернівецькою та Тернопільською областями. Перший встановлений у селі Жванець Кам'янець-Подільського району, другий – у селі Гуків Чомервецького району. За словами голови Кам'янець-Подільської райдержадміністрації Анатолія Бернашевського, головна мета блокпостів – не допустити, щоб хворі люди заїхали на територію Хмельниччини. На блокпості буде стояти поліція, МЧС, лікарі, Держпродспоживслужба буде також стояти. У їхній функції зараз на сьогоднішній день виборочно перевіряти пасажирів, які перевозяться. Це їхній температурний стан. Будуть лікарі приділяти, якщо хтось є хворий, то щоб ми могли їх визивати, якщо є якась підозра, щоб ми могли визивати лікарів зі скорої допомоги, оприділяти, щоб вони тоді надивилися і робили тести, якщо дійсно хворі, тоді щоб робити дезінфекцію машин. Анатолій Бернашевський додає, Держпродспоживслужба контролюватиме на блокпостах ввезення на територію області продуктів харчування та живих тварин. 42 пологів прийняли за час карантину у Хмельницькому перинатальному центрі. Про це повідомив виконуючий обов'язки головного лікаря закладу Андрій Ропотан. За його словами, у роботі центру нічого не змінилося. Відклали на більш пізніший час лише планові лікування та планові оперативні втручання. Хмельничанка Діана Бочинська народила у період карантину. Жінка вже 4-й день, як стала мамою. Їх з немовлям виписують. Сьогодні вже 4-й день, дівчинка родилася з вагою 2,650, трошки маленька, але нічого. Ми вже ростемо, вже набрали сьогодні 70 грам за одну ніч, то ми вже дуже дорослі. Слава Богу, все добре. Перший раз народжую, але задоволена всім, все подобається, карантин, мені кажеться, ні на що не впливає, все добре. Лікарі всі на місці, всі працюють, всі підходять, всі піклуються, все добре, все супер. Наразі в консультації Хмельницького перинатального центру мало людей. Вони приходять сюди після консультації з лікарем по телефону. Їх розмежовують, що в коридорі було не більше 4 осіб, розповідає виконуючий обов'язки директора закладу Андрій Ропотан. Хмельницький перинатальний центр працює в звичному режимі. Випадків захворювання на грип немає. Ми зараз розглядаємо питання, можливо, участь у партнерських пологах, щоб чоловік зайшов разом з жінкою і вийшов, не виходив жодного разу до виписки мами. Це тільки, думаю, будемо працювати з епідеміологами. А так, планові гінекологічні операції ми обмежили до
закінчення карантину. Люди з розумінням поставились до цього. Оперуємо тільки по гінекології ургентну патологію, кровотечі або інші питання, які потрібно негайно робити. Андрій Ропотан додає. Ми забезпечені дихальною апаратурою, тому що в нас така робота, що в нас є додатковий ще один апарат, ми знайшли за рахунок приватних підприємців. Виділено і пророблено маршрути пацієнтів на випадок поступлення людей з захворюванням верхніх дихальних шляхів на грип до визначення саме який грип проведення тесту. Тести ми не проводимо поки. Ну, будемо проводити тільки тести на вірусний гепатит А, на грип А і Б, не на коронавірус. Тобто ми виявляємо, що інший вид грипу, ведемо його грипозна інфекція. Незважаючи на те, що транспортне сполучення в області припинено, у пологовому відділенні приймають породільні лише з Хмельницького. Тут не відмовляють нікому, і сюди приїздять майбутні мами з районних центрів, розповідає Андрій Ропотан. Ми враховуємо, міряємо температуру, визначаємо анамнез, визначаємо всі ті моменти, які можуть говорити про контакт з грипозними хворими. Це робимо, звісно, але відмовляти на даній допомоги як. Лікарка пологового відділення Лариса Данильців каже, зміни з появою карантину є. З того часу, відколи встановлено карантин, в нас заборонилися партнерські пологи для того, щоб зменшити навантаження і на персонал, на роділь, на дітей, так як ми працюємо з жінками, з новонародженими дітками, тому лижні контакти, звичайно, не потрібні. Жінки народжують без партнерів, ми їм допомагаємо, персоналу достатньо і справляємося зі всім. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ще раз нагадуємо рекомендації від Українського міністерства охорони здоров'я. Як вберегтись від коронавірусу? Тримайте дистанцію і не торкайтеся обличчя руками. Не контактуйте з людьми, якщо ті мають симптоми захворювання, скажімо, кашляють. Оптимальна дистанція до співрозмовника має бути не менше, як 1,5 метри. Мийте руки з милом ретельно упродовж 30 секунд. Користуйтеся антисептиком. Антисептик для рук ефективний, якщо містить понад 60% спирту. 3 мл. Три засобу варто втирати так само півхвилини поспіль. Коли піднялась температура і з'явився кашель, краще до поліклініки не йти. Натомість слід зателефонувати сімейному лікарю. Якщо недавно були в країнах, де поширюється коронавірус, залишайтеся вдома та викликайте швидку. У Хмельницькому сьогодні призупинено водопостачання по вулиці Купріна 56/6 до вулиці Купріна 66/1. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, не буде води у зв'язку із проривом водопроводу на вулиці Купріна 54/6 та на вулиці Чорновола 26. Це остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!